Юлія Сак, заслужена артистка естрадних мистецтв України, кінорежисер, актриса театру і кіно, режисер монтажу, оператор, поетеса, танцівниця, художниця, засновниця каналу «Зірка Фенікса ТБ», автор та ведуча програм «Божий дар» та «Вундеркінд Клуб», володарка 5 гран-прі на міжнародних фестивалях. Я не уявляю життя без мистецтва. Нагороджена 8 орденами та медалями від Верховної Ради України. Володарка Українсько-Казахстанської премії у галузі літератури та мистецтва. Та особової відзнаки «Золоте перо». Входить до топ-100 українців і до Золотого фонду нації. Юлія займається науковою роботою, пов'язаною з феноменом геніальності. Это взлет и падение, сила всесильная, это слабость и горе, любовь непосильная, это сверхконцентрация, сверхотключение, часто тормоз, прострация, боль, озарение, это сгусток сплетения нервов в утробе, пребывание в жизни, сознание в Боге. Браво, Юля! Створює авторські художні фільми. Геніальна актриса та режисер. Феномен перевтілення. Входить до книги рекордів України. Кінематографічний рекорд. Має вищу премію імені Григорія Сковороди від Українського фонду культури в номінації «Авторське кіно». Потужний поток світла. Він огортає мене і відносить вдалечінь, через простір до сяючих зірок. На них кров твоїх жертв. Ти вбивця. В галузі літератури Юлія Сак є лауреатом премій «Гілка Золотого Каштану» і премії імені Івана Нечуя-Левицького. Юлія Сак нагороджена Орденом Честі та удостоєна титулу «Велика Українка» в номінації «Людина, яка зробила світ кращим». Над нею колосочки, ой, радуйся, шептали. А янголи на небі не чули і не знали. Сиплються дихоть квіти, не настане життя в них нове. Ні, ударить мороз до схід сонця, і приб'є поривання живе. І зчорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. І знала я, що в цих моїх очах моя недоля, тільки що ж робити, хіба осліпнути, бо де візьметься. Ти цівущий коханий погляд голубки, що воркує! А я не сплю. У темряві ночі чи стане сила вкотре пережити? Жива ще рана, ще жива і ще. Не перестало серденько боліти. Привчайся помалу відходити від світу. Ти вже готовий до від'їзду. Я бачу, як ти линеш на крилах. Це ім'я, як життя, буде жити завжди. Світла пам'ять ніколи не згасне. Тільки нам треба бути такими ж людьми. Пам'ятати ім'я це прекрасне. Я буду крізь сльози сміятись. Серед лиха співати після дій. Без надії таки сподіватись. Жити буду. Thank you.
Это жизнь и дыхание, пульс во вселенной. Это счастье сияние чаши целебной. Это сердце удары в искусстве великом. Это дивные чары, рожденные ликом. Это с Богом единство, единство со светом. Это то, что сокрыто от глаз силуэтом. Это то, что рождается таинством мира. Это то, в чем находится радость и сила. Это то, что спасает от горя, страданий. Это то, что не знает тяжелых исканий. Это то, чей приход освещает темницу и потом превращается в дивную птицу. Вдохновение дарит второе дыхание. Очищает от мусора наше сознание. Эта встреча, свидание даровано Богом и всегда отличается замыслом, слогом. Вдохновение с гением ходит повсюду, через гения дарит великое люду и других вдохновляет волшебной краской и ласкает сердца удивительной лаской. Вдохнови, вдохновляй и впускай вдохновение. Это благость, возвышенность, свет, провидение. Это то, что снимает оковы и маски, помогает нам жить, и рождаются сказки.